Ucraini, просится у вас фамилия зіця, та й зіця невістка, може вам із Гречена щимось, може вам самі уклонила, бо була старня, що робила за границю, робила стареньку, як коли чоловік ходить за мною, руководить за мною, ма тяжко було. Може прийшла сумна за мами, за нині не уклонилася, проситься, розчіть на свою веселу дорогу. Та їм Бог помагати, та тільки би легкого між нами, та їх у животі конкурсом поварися в стані. Дай Бог помагати вам усім. Колачі, дай сільгінцем, ну чому хочеш. Перший раз. Та й той від Адріанка з Англії. А де ж дела? Ще може. Та й від Маріуса з Португалії. Від Жонку в тімі. Дай Я хочу вам сказать.